Майже тиждень понад два десятки журналістів трьох держав долали сотні кілометрів та кілька перевалів, аби побачити і відвідати туристичні об'єкти Південної Буковини. Відбувалася поїздка в рамках транскордонного проєкту. Про нього докладніше наш наступний матеріал. 43 готелі та мотелі у містечку, де проживає трохи більше 10 тисяч людей. Це лише один із фактів, котрий запам'ятався буковинським журналістам під час перебування у Румунії. У рамках проекту два десятки представників ЗМІ трьох країн – Румунії, Молдови та України – долають кордони, аби побачити, як розвивається туризм у сусідів. А ще відзначають наші журналісти, вразило місцеве румунське телебачення. Більшість телеканалів розповідають про життя країни, людей та побут, а не про насильство, розпусту та кримінал, як це у нас. І наразі одним з компонентів проекту є караван журналістів. Сьогодні саме заключний день на території Північної Буковини. Журналісти 5 днів проїхали Південною Буковиною і 5 днів Північною Буковиною, тобто Чернівецькою областю. 20 журналістів мали змогу побачити атракції, цікавинки як з однієї сторони кордону, так і з іншого. Те, що може бути цікавим для туриста. І по завершенню будуть описувати це і висвітлювати в своїх матеріалах. Таким чином ми будемо промоціювати Буковину за територію, за межами самої Буковини, з метою залучення більшої кількості туристів. Серед об'єктів, які пропонують румуни туристам у Південній Буковині – монастирі, церкви та музеї. Є на що подивитися, чим здивуватися і про що розповісти. Після Румунії журналісти трьох країн приїхали до України. У Чернівцях зустрілися із керівником інфраструктури та туризму. Саме розвиток сільського зеленого туризму, він є одним з основних напрямків програми розвитку туризму, і він має безпосереднє відношення до гірських регіонів нашого краю. Хотів би звернути ще раз особливу увагу на підтримку засобів масової інформації, на той факт, що формування позитивного іміджу Північної та Південної Буковини для туриста є основним показником того, що до нас можна їхати, як до Чернівецької області, так і до Сучавського повіту. Знайомство з туризмом сусідніх держав ще триває. Проект розраховано на 17 місяців. Буковинці теж мають що показати гостям. Щоправда, дещо ті вже помітили самі – це стан наших доріг. У нас держава поки що з них не починається, як це у Румунії. Олександр Хмель, Ярослава Боячок, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».